Добрий день, відкритий продовжує свою роботу і наразі з вами прес-центр. І я його ведуча Валентина Максимович. І сьогодні говоритимемо про примхи погоди, як вони позначилися на посівах Дніпропетровщини, скільки втратили аграрії та якого врожаю чекати. І сьогодні до нас у студію завітали Владислав Черчилль, директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук, та Олександр Чебанов, заступник голови Асоціації фермерів та приватних землевласників Дніпропетровської області. Вітаємо вас у студії відкритого. Добрий день. З початку червня випало більше опадів, кажуть, більш ніж втричі, да? Більше норми. Так би мовити, погода добряче населила аграріям. Яку шкоду заподіяв мокрий червень і які культури постраждали найбільше? Олександре, будь ласка, вам слово. На жаль, ми змушені констатувати той факт, що до всіх проблем, які зараз є в аграрії в Дніпропетровщині, додалися складні кліматичні умови. Агробізнес завжди потрапив до п'ятірки найризикованіших бізнесів в Україні. А в умовах відкриття ринку землі, в умовах рейдерства, складних кліматичних умов, він впевнено займає перше місце. Ми всі бачимо на полях вижиття зими, ячмінь, койда положила пшеницю. Є дані про те, що знищена градом посіви соняшника, буряка. Найбільш постраждали від негоди Петропавлівський, Межівський та Магдалінівський райони. Але значних збитків погода ще аграріям не завдала. І поки ще рано говорити, які збитки понесуть аграрії від стихії. Бо точні підрахунки вже будуть, я думаю, у вересні. Місяці після збору врожаю. Збільшення кількості вологи в ґрунті, воно, звісно, вплине на кількість врожаю, але, я думаю, не на якість врожаю. Але ж наголошую ще раз, повністю вся картина нам буде зрозуміла тільки після збору ранніх та пізніх зернових культур. А що наразі робитимуть аграрії з утраченими посівами? Це вже вони втрачені назавжди, чи, можливо, якось можна врятувати ситуацію? Ні, пересіватися вже пізно, врятувати ситуацію ні. Остається тільки констатувати той факт, що стихія не дуже благосклонна до аграріїв в цьому році. Хоча, я ж наголошую, такої критичної ситуації її немає. Тому що дещо якість врожаю буде компенсованою кількістю, і волога, вона поки ще та, яка є в ґрунті, вона є не критичною для аграріїв. Можливо, є складнощі з тим, щоб з виходом в поле деякі операції ми не встигли зробити. Наприклад, ті, хто рано сіяв соняшник, вони не встигнуть там зробити окучування. І не встигнуть, і там малі підприємства не встигнуть зробити там фунгіцидну обробку чи ще якусь обробку шкідників. Дякую, Владиславе, до вас запитання. Скажіть, як зливи позначаться все-таки на врожаї 2021? Скільки планує зібрати Дніпропетровщина зернових, зернобобових, і це буде на рівні 2020-го, може більше, менше? Ну, насамперед, я хочу згадати, що сьогодні ми відзначаємо, Україна визначає День скорботи, значить, жертв Другої світової війни. Ми це повинні пам'ятати, щоб це ніколи не повторилось знову. Відносно ситуації, яка склалась у нас в аграрному секторі, не тільки в аграрному секторі, хотілося б сказати, що цих опадів, які вони випали, навіть не в три рази, а мабуть рази в п'ять більше вже, тому найбільше опадів випало саме в місті Дніпро і в районі Дніпровському. Вона вже, ця цифра наближається десь до 250 міліметрів. Це дуже велика кількість води. Практично можна навіть сказати, що це кліматична норма за вегетаційний період з квітня по вересень. Тобто дійсно багато випало опадів. Саме велика така проблема визначається, що ті господарі, які зазвичай вкладають дуже багато коштів в посіви, от вони більше всього постраждали, тому що оце вилягання, яке ми спостерігаємо, воно більше за всього значить, від
джеркалилась саме на посівах з добрим агрофоном, там, де більше всього азотних добрив було внесено, там, де вчасно були зроблені захисти і таке інше. Але ми бачимо, що такі значить, посіви, вони, як правило, вилягли. Є проблема, і вона наростає, ця проблема ураження посіву грибковими захворюваннями, тому що були дуже сприятливі умови для розвитку цих захворювань. Хто вчасно не вніс фунгіцидні препарати, то вже на сьогоднішній день не тільки там є розвиток борошнистої мучнистої роси, там і ржевих, пірінофороз, але і починається наростати ураження фузаріоза колоса і септаріоза. Хто вчасно не обробив фунгіцидами, то ситуація буде дуже така плачевна, можна сказати, відносно якості цього урожаю. Тобто вже продовольчого зерна, його буде, мабуть, в цьому році не так уже багато, саме в нашому регіоні, та, я думаю, по Україні в цілому. Якщо раніше була проблема і фуражне зерно був дефіцит, то в цьому році, я думаю, що дефіцит буде саме продовольче зерно. Хоча вал ми можемо зібрати доволі таки непоганий. Цікаво відзначити, що саме по таким значить, поганим, скажімо так, попередникам, от картина дуже непогана у аграрів. Дуже у нас багато хто сіє по соняшнику, от по соняшнику непогано виглядають посіви. Хоча оці зливи, вони ж були нерівномірно і випадали точечно. Інколи одноразово могли і 30, і 40 міліметрів випасти, тобто зносило і верхній шар ґрунту в балки, в річки, і в тому числі і змивала і самі посіви, які необхідно було пересівати. Ну, проблема, безумовно, є. Проблема є, значить, але в цілому я вважаю, що навал, скоріш за всього, якщо погода зміниться, а вона скоріше буде змінюватися, бо по прогнозам ми очікуємо 35 градусів на найближчі дні, то в цілому це буде достатньо цієї вологи для формування врожаю, і можемо вал зібрати доволі таки непоганий. Ну і я згоден з Олександром відносно того, що аграрії не успівали просто різні агрозахисти проводити, в тому числі і захист від бур'янів. Ми вже спостерігаємо другу хвилю бур'янів на сьогоднішній день, і яким чином вже всі сроки внесення гербіцидів вони пройшли, і що очікувати на майбутнє, дуже важко сказати, вже, я думаю, що будуть засмічені, дуже засмічені будуть поля. Ну, побачимо. Якщо ситуація зміниться, то для зимних і ранніх ярових, я думаю, що вже можна очікувати на непоганий вал, але низьку якість цього зерна. Ну, а для пізніх ярих культур ще рано щось говорити, тому що я хочу спам'ятати 2012 рік, коли у нас перші декади червня випало 112 мм, але в цілому урожай пізніх ярих культур був дуже низький. Тобто ще за пізні ярі дуже рано казати. А як взагалі зміниться клас пшениці, да, взагалі зернових, ось після таких злив? Адже зерно втрачає свою сипучість, да, воно там гірше пересувається на... Ну, ще рано про це казати. Справа в тім, що в основному основні посіви, вони знаходяться в фазі молочної стилості, тільки там на азимовому ячмені, там початок воскової стилості, тобто ще на якість. Проблема якості зараз хвороби. Оця волога, вона поки що негативно не впливає на якість. І вона буде впливати, якщо далі будуть продовжуватись дощі. Будуть вони чи ні, тут важко сказати. Дехто прогнозує, що вони будуть, але я хочу сказати, що зараз насувається на нас оце хвиля тепла з Західної Європи, яка нам може принести і засуху, і в тому числі і температури 35-37 градусів. То, в принципі, може сформуватися і непогане зерно, в принципі, але у ці хвороби можуть погіршити її якість. Хотілося б сказати, що і позитивний такий момент, що шкідники практично вони не розповсюджуються в полі із-за помірного тепла і великої кількості вологи. Тобто, можливо, що і не потрібен буде і захист відносно шкідників. Олександре, а для яких культур така погода навпаки сприятлива? Така кліматичні умови дуже сприятливі для кукурузи, для соняшника,
ну, опять же, я ж згоден з Владиславом, що ті, хто встиг зробити фунгіцидну обробку препаратами, ті будуть себе почувати добре. Хто не встиг, це теж ще і соняшника, і кукурузи, тим будуть заважати хвороби та шкідники. Отак от. Для соняшника і для кукурузи волога зовсім не має значення. Чим більше, тим краще. Кукуруза дуже гарно стоїть по полях, і деякі господарства, я навіть знаю, в Підгородньому, навіть не встигли зробити обробку культиватором, тому що вже не можуть заїхати. Кукуруза росте швидше, чим того хотілося б отак от. А чи можуть розраховувати аграрії на якусь підтримку від держави за втрачене насіння, добрива? Ну, це питання потрібно піднімати. Для того, щоб воно вирішувалось, то зазвичай знизу є якісь пропозиції, потім вони реалізовуються вверху. Ну, я хотів би додати відносно, ну, дійсно, для кукурузи це добра ситуація, але критичні фази ще не наступили. Ще дуже важко сказати, що буде в майбутньому. Хоча в цілому, я думаю, що можна очікувати на непоганий врожай, але на сьогоднішній день проблема у нас недобору тепла. У нас десь приблизно, якщо рахувати ефективне тепло, плюс 5 градусів, у нас недобір від кліматичної норми десь близько 50 градусів і 30 градусів від плюс 10. Тобто, в принципі, для кукурузи не вистачає тепла, вона дуже повільно розвивається, і на сьогоднішній час ми десь на 10, а може і на 15 днів запаздуємо по кукурузі. І залежить від того, яка буде осінь. Якщо осінь буде тепла, як в минулому році, то можна очікувати на добрий врожай, якщо там опади ще будуть. А якщо вона в вересні почнеться осінь, то кукуруза буде дуже волога. І тут теж економіка вже буде в мінусі кукурузи, бо ми останнього часу практично кукурузу не доробляли, не сушили. Якщо ж все-таки вдасться зібрати гарний врожай, як сподіваються аграрії, чи вдасться його продати задорого? Якщо буде великий, точно не вдасться. Чому? Ну, складно відповісти на це питання. Якщо може, скажіть, ціна Україна входить в трійку держав, які є лідерами, експортерами своєї зернової продукції. Це по-перше. І коли дуже багатий врожай, це як право відображається на ціні. Ціна знижується, і дай Бог, щоб ціна не знижувалася в декілька разів. І, звісно, що дефіцит якоїсь продукції підвищує ціну для аграріїв. Тому що, от скажіть, наприклад, соняшник, ми всі бачимо, скільки коштує соняшникова олія на полицях супермаркетів. Але сказати, що аграрії заробили на цьому, так цього не скажеш, бо того соняшника вже не було, коли його потрібно було продавати. Тому, я скажу, що тому великий врожай – це не завжди хорошо, все повинно бути в міру. Ну, я ще хочу сказати, що ну, менше треба говорити про те, скільки ми зберемо врожаю, тому що це дуже впливає, ця інформація, на рівень ціни. Це по-перше. По-друге, Україна, вона вже давно входить в світову економіку, і ціни регулюються не тільки нашим внутрішнім споживанням, але і в цілому ситуацією у світі. Ну, саме у цими великими біржами, які формують світову ціну. Так от, хотілося б сказати, що ну, в очікуванні, безумовно, що ціна буде достатньо висока. Вона може не буде такою високою, як минулого року, бо на минулому року це взагалі було щось таке несподіване, ніхто не прогнозував підвищення цієї ціни. Але вона може залишитися на такому ну, доволі таки непоганому рівні, тому що спостерігається дефіцит зерна. У світі дуже багато країн, враховуючи ситуацію з пандемією, вони стали запасатись зерном. Тим паче ми чули, що є проблеми з урожаєм в Аргентині, в Бразилії, там і ще в деяких південній кулі странах, які теж являються експортерами. Тобто ціна може бути і доволі таки непогане, але вона вряд чи буде такою, як була осінню та взимку цього року.
Так, ну, поживемо, побачимо. Краще нам такі інформаційні вброси не робити відносно валу, тому що це, ну, перш за все, впливає от на цю ціну і на сільхозвиробника, безумовно. Тому що як продасть сільхозвиробник свій продукт, то так він буде і жити і весь рік. Він же ж продає його. Як правило, більша частина продають літом, осінню, а зимку тільки і весною ті можуть продавати, у кого є, значить, можливість зберігати це зерно. Ну, така от ситуація. У нас є запитання від 34-го каналу. Наостанок питання до пана Олександра. Тобто, ще раз підсумувати, полів зі стоячою водою зараз немає в регіоні, і все, в принципі, ситуація контрольована, правильно розумію? Ну, взагалі, це по негоді питання. Наразі ситуація контрольована, ніде немає води в полях, вона зійшла. Ситуація контрольована, вода в полях стояла, ну, воно буквально 2-3 дні теплої погоди, 2-3 дні сонця, і води на полях вже немає. Все під контролем. Я думаю, звісно, якісь збитки аграрії понесли, тому що ми бачимо ті відео, які проходять і по Ютубу, і на Фейсбуці, всі видно, як там змивають і цілі поля, але ситуація не критична, це поодинокі випадки, я так сказав би, чим це масово. А скажіть, які ось господарства постраждали найбільше? У нас є такі? Є інформація наразі, це по Межицькому району, там град, ну, пройшовся, але воно все точечно. Тобто не було такої масовості, нема такого, що там знищено 50 чи 100 чи 150 гектарів соняшника. Тобто це йшла якась полоса, да, і полосою десь трошки заділа якесь поле. Так от. Є інформація по Магдалиновському району, що там посіви буряка знищені, але опять в невеликій кількості. Тобто критично поки що нічого немає. Ну, ми вже будемо підсумовувати нашу прес-конференцію. Давайте ви щось скажете, кожен таке підсумовуюче, да? Ой, підсумовуюче. У нас немає дощів погано, а є дощі теж не дуже добре. Я побажаю всім аграріям зібрати гарний врожай, який вирощений вже. Це, мабуть, зараз основне, тому що всі вже, так сказати, дивляться з тривогою і на липень місяць, тому що червень був такий дуже стихійний і дуже всіх нас заставив похвилюватися. Тому я бажаю всім аграріям зібрати те, що вони виростили, і в липні, і в вересні, та в жовтні 2021 року. І погода не приносила їм таких сюрпризів, так? Так. А я хочу сказати, що якщо ми вернемось на рік тому, то дуже багато тривоги були відносно низького рівня води в річках. То у ці дощі, які на сьогоднішній день прийшли, я хочу сказати, вони дещо виправили цю екологічну катастрофу, яка вона намічалась. І, в принципі, ця волога, вона наповнила наші річки. І в цілому можна сказати, що це не також погано, що у нас багато опадів випало, бо Європа, вона потерпає від жари і посухи. А у нас, от, можна сказати, що це якась Божа благодать, тому що нам припала така кількість опадів. Ну, так, да, вона дещо наробила шкоди, але як і жара, так і надмірна волога, вона дійсно приводить до якихось негативних наслідків. Але в цілому це позитивна ситуація. І я би хотів би аграріям теж побажати зібрати по-сухому врожай, да, але потім підуть дощики на пізні ярі культури. Це дуже-дуже важливо. Дякую вам за відповіді, дякую, що завітали до прес-центру відкритого. А сьогодні у нас були Владислав Черчилль, директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук, та Олександр Чебанов, заступник голови Асоціації фермерів та приватних землевласників Дніпропетровської області. Говорили про те, як зливи позначаться на врожаї 2021. А з вами була Валентина Максимович. Незабаром зустрінемось, не перемикайте.